На саміті НАТО в Уельсі українська делегація на чолі з президентом поставила конкретні цілі, які сьогодні досягнуті. Мова не йде сьогодні тільки про формати, коли буде членство. Мова йде про те, що ми повинні вже зараз збройні сили підсилювати. І сьогодні є рішення про 4 трастових фонди, які зараз наповнюються вже зразу на 15 мільйонів і далі буде розвиватися цей напрям. Це стосується логістики наших Збройних сил, це стосується зв'язку з НАТО, це стосується допомоги, в тому числі в лікуванні наших військовослужбовців. Вже зараз НАТО пропонує протезування, але далі створення можливості для того, щоб в Україні можна було реагувати на такого роду виклики. Крім того, сьогодні НАТО дуже серйозно налаштовано підсилити допомогу Україні, зокрема в реформуванні сектору безпеки. І Збройні сили – це найперше завдання. І це відбувається вже зараз. Незабаром відбудеться навчання Rapid Trident, ну, можна сказати так, стрімкий тризуб на Яворівському полігоні. На сьогодні вже зголосилось десь 1500 підрозділів НАТО, які будуть в Україні разом з українськими збройними силами відпрацьовувати спільні дії. Тобто формується підтримка побудови реальної армії української, яка була зруйнована, яка сьогодні відновлюється. І ті наші герої, які зараз на Донбасі відстоюють суверенітет, територіальну цілісність, тут в НАТО вже було сказано чітко, вони борються за безпеку Європи і світу. Досягнуті серйозні домовленості, які стосуються і non-lethal equipment, тобто це зброя, в тому числі не смертельна, це допомога, яка потребує сьогодні Збройні сили. І мова вже йде про те, що вже постачається зараз на десятки мільйонів доларів такої підтримки. І це вже пішла програми. Зараз говориться про абсолютно нові етапи. Ви чули про високоточну зброю, але це чутливе питання. Воно, я думаю, що результати потім використання цієї зброї вже просто відчують безпосередньо ті, хто її застосовують. І я сподіваюся, ті, хто зайшов з агресією на нашу територію. Що стосується сьогоднішньої позиції НАТО політичної, то такої солідарності, такої підтримки України не було за всі роки нашої взаємодії. І сьогодні нам важливіше навіть не те, як назвати нашу взаємодію. Нам важливіше сьогодні, що наше особливе партнерство з НАТО, воно поглиблюється, воно спрямоване на конкретні завдання. І дуже важливо для нас, що НАТО, фактично всі лідери НАТО, які зібрались тут в Уельсі, підтримали мирний план президента Порошенка. Є розуміння, що потрібен мир, але НАТО готове для цього зробити рішучі дії, для того, щоб наблизити цей час і підтримати Україну в ці непрості часи із такими викликами. Після візиту до Брюсселя президента України, ми всі називали, що це дійсно за інтенсивністю, наповненістю майже рекордний був візит за всі роки. І тут, я думаю, що рекорд повторюється, тому що, в принципі, такої кількості двосторонніх зустрічей і унікального формату, де разом з президентом України обговорювали питання безпеки, президенти Сполучених Штатів Америки, канцлер Німеччини Ангела Меркель, президент Франції Франсуа Олланд, прем'єр-міністр Італії, і Кемерун, прем'єр-міністр Великобританії, в такому форматі, я би сказав, G5+1, тобто плюс Україна, такого ще не було. І саме тут, от сьогодні, в Уельсі, вирішуються питання глобальні, не тільки українські, але загалом, як будувати нову систему, як реагувати на гібридні війни, на виклики нові. Тому насиченість програми – це важливий елемент, але головне – якість. Якість розмови, глибина взаємодії, довіра, яка встановилась між президентом України і лідерами світовими, це те, що нам дає можливість не тільки сьогодні досягати успіху, але й на майбутнє, коли, я сподіваюся, буде встановлено мир, Україна захистить за допомогою світової спільноти свою територіальну цілісність. Після цього у нас відкриваються величезні можливості для швидкого розвитку співпраці. І траст, довіра – це найголовніше, що сьогодні ми маємо у світовому співтоваристві. Солідарність. Україна формує трансатлантичну солідарність. Ми фактично об'єднали, ну, на нашому питанні, але це також елемент, об'єднали трансатлантику, об'єднали країни Європи, Сполучені Штати, Канаду. І ми всі разом і будуємо фактично нову систему безпеки у світі. Тому саме такі зустрічі, безпосереднє спілкування, яке ґрунтується на позиції кожної країни, на підготовці до цього саміту, вже дає кумулятивний ефект. Можливо, ми не все побачимо зразу. Особливо в питаннях безпеки НАТО – це те, що проявляється дещо згодом. Але я можу точно сказати, що цей візит президента успішний і цілі, які ставились, досягнуті.